Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Я там робив раніше публікації, ніхто не відгукнувся, то роблю відео. Оце весь фонд пряжок, шплінків і пальців, що у мене є для стрічкових хомутів. Оці хомути пан Євген із Дніпра мені стрічки нарізає, дарує. Їх, можна сказати, необмежена кількість. Якщо комусь актуально, хтось такими працює, працював би, але не знає, де брати стрічки, я думаю, що можна буде звернутися до пана Євгена. Я думаю, він для потреб ремонтників поділиться. І ще отут пара баночок є, там шпліти, пляшки, все. З урахуванням того, що я ставлю ці хомути усюди, де є мінімально відповідальні з'єднання, тобто на бронетехніці, усюди, окрім хіба що там току повітря і дренажних систем, так, усюди я їх ставлю, причому в належній технологічній кількості. Тобто, наприклад, на патрубок коливи йде по 4 хомутики, 2 спереду, 2 ззаду. Відповідно, вони у мене нормально розлітаються. Оце все, що залишилося на сьогоднішній день, це зовсім не так багато, як може здаватися. Так, з моїм обсягом робіт. Тому, панове, коли ви в ремонтних підрозділах і у вас такі речі викидаються, бо 99,999 тисячних ремонтників в Україні ними не користуються. Я спочатку перше, коли дізнався в Рембаті попередньої бригади, так, що вони використовуються взагалі, то як вони працюють, як використовуються повторно велику кількість разів, не 2 і не 3. Так, то я їх пішов і збирав на смітниках. Я перерив там смітники бахмутські, там, де ми стояли, і їх подіставав. Можливо, навіть якісь із цих пряжок ще досі з того часу. І відтоді збираю усюди, де тільки можу. Тобто, якщо ви в ремонтному підрозділі, у вас такі речі викидаються, то, будь ласочка, буду дуже вдячний, коли ви мені їх відправите поштою. Так? От. Це мені допоможе в моїй роботі, в механізованому батальйоні, в піхоті. Дуже дякую. Всі коментарі в описі під відео. Долучайтесь до якісної роботи. Бо, я ж кажу, такими хомутами працюють заводи бронетанкові, я і ще трішечки людей по всій Україні. Разом боремо і поборемо.